Лідер партії Незалежності Об'єднаного Королівства Найджел Фараж іде у відставку. Він був одним з найбільш активних агітаторів за вихід країни з Євросоюзу. Тепер, коли за це проголосували на референдумі, Фараж вважає, що його місія завершена і залишає партію. Інший лідер євроскептиків, колишній мер Лондона Борис Джонсон, також поки що не готовий вести країну новим шляхом. Минулого тижня він відмовився очолити консервативну партію, а отже, ймовірно, новий уряд країни. Натомість Джонсон написав велику статтю, в якій звинуватив чинник Кабмін в тому, що той не пояснює громадянам переваг виходу з ЄС. Минулими вихідними в Лондоні відбулися кількатисячні акції, учасники яких закликали владу ігнорувати референдум і залишитися в ЄС. Напередодні велика британська юридична компанія почала процедуру оскарження Брекзиту.